Шановний пане прем'єр-міністр, шановні пані і панове, наша зустріч з моїм колегою, прем'єр-міністром Румунії Ніколаєм Чуки відбувається на новому пункті пропуску. Для мене, я переконаний, як і для всіх нас, це символізує посилення і зміцнення наших двосторонніх відносин, а також незмінність європейського вектору руху України. Ми зустрічаємось у надзвичайно складний час, коли продовжують нищити інфраструктуру України напередодні зими. Ми щиро вдячні Румунії за підтримку суверенітету, територіальної цілісності та незалежності нашої держави. Румунія докладає зусиль, аби покарати російського агресора, підтримує створення спеціального міжнародного трибуналу щодо дій Росії, долучається до санкційної політики. Звичайно, важливими для нас кроками з боку Румунії було б визнання Росії державою спонсором тероризму, а також призупинення її членства в організації Чорноморського економічного співробітництва та в Дунайській комісії. Вітаємо зацікавленість і готовність Румунії долучитись до процесу відновлення України, зокрема Дніпропетровської області. Сьогодні ми з паном прем'єр-міністром, паном Чуки, відкрили пункт пропуску на нашому спільному кордоні. Після 24 лютого західний напрямок став ключовим для України. Саме сюди ми спрямували основний обсяг нашого експорту, саме сюди виїжджають наші українці, діти, біженці. Саме сюдою українці повертаються додому, саме через кордон із ЄС надходить потужна гуманітарна і військова допомога. Тому розширення наших пропускних спроможностей, потужностей для уряду України є одним з пріоритетних завдань. Зокрема, вже реконструйований пункт пропуску на кордоні з Польщею Краківець-Корчова. Розпочали будівництво пунктів пропуску Ніжинковичі, Мальховіце та Ужгород-Вишні Німецьке на кордоні із Словаччиною. Але саме на українсько-румунському кордоні ми маємо найбільший прогрес. Від сьогодні тут працює новий пункт пропуску Красноїльськ-Віково-Десус. Його відкриття передбачалось ще двосторонньою угодою від 2012 року. І сьогодні ми втілили у життя цей амбітний проект. Колеги підказали, що це перший пункт пропуску, який збудований з нуля з 1998 року. Це теж вагоме досягнення. Ми не зупиняємося на цьому. Ми працюємо далі. Триває спорудження пункту пропуску Дяківці-Раковець. І вже найближчим часом, я переконаний, цей другий пункт пропуску теж буде відкритий для руху. Нас попереду, ми сьогодні ознайомились з нашими перспективами, є можливість відкриття і реконструкції додатково ще 7 пунктів пропуску. І у зв'язку з цим Україна вітає ініціативу Румунії щодо створення двосторонньої робочої групи з розвитку транспортної інфраструктури на спільному кордоні. Дуже важливо, що до роботи цієї комісії долучиться консультативна місія ЄС в Україні. Це також сприятиме, безумовно, і залученню фінансування з фондів ЄС для наступних етапів. Розбудова прикордонної інфраструктури матиме низку позитивних наслідків для України, безумовно. Зростання експорту до Румунії, до ЄС, збільшення обсягів вантажів, які отримує Україна, зростання інтенсивності нашої економічної співпраці між Румунією та Україною. Я впевнений, що ми разом переможемо спільного ворога та відкриємо новий етап у розвитку Європи та світу. Наприкінці хотів би подякувати особисто пану прем'єр-міністру, румунському уряду, також народу Румунії за всебічну підтримку з перших днів агресії. Сьогодні тут ми бачимо наочно також гуманітарну допомогу, яку Румунія з перших днів передавала і продовжує активно підтримувати Україну. Надзвичайно важливим для нас сьогодні є підтримка в енергетичній сфері, і генератори, які Румунія передає Україні, звичайно ж, допоможуть нам пройти цю складну, найскладнішу зиму. Дякую за увагу. Вам мусимось Петро Атенці. Слово прем'єр-міністру Румунії. Домнуле прем'єр-міністру Шмигал. Прем'єр-міністре, шановні пані та панові, шановні представники місцевих органів влади з України та Румунії. Я дуже радий бачити знову прем'єр-міністра України тут. Це друга наша зустріч після того, як відвідав Київ 26 квітня цього року. Я особливо радий тому, що для нас є нагода взяти участь у відкритті цього пункту пропуску на українсько-румунському кордоні. Україна
Це подія, яка є символом, є символічною подією, але в той же час вона підтверджує той рівень довіри і солідарності між двома країнами. Într-adevăr, este primul punct de frontieră care se deschide după mulți ani. Дійсно, це перший пункт пропуску, який ми відкриваємо за останні декілька років. І цей пункт пропуску не є просто пунктом пропуску між Україною та Румунією. Це є пунктом пропуску між Україною та Європейським Союзом. У ці складні часи, через які проходить Україна у зв'язку з агресією Російської Федерації проти України, ми поряд з вами, і ми маємо демонструвати солідарність з Україною. Și pentru că am vorbit de rolul pe care îl joacă țările noastre și de rolul pe care îl joacă, оскільки нам допомагає у великій мірі Європейський Союз у розбудові нашої інфраструктури, дозвольте представити вам представника консультативної ради Євросоюзу. І хотів би висловити особливу вдячність представникам Євросоюзу за їх імплікованість, за їх участь у процесі активізації прикордонного руху в ці складні часи. Відкриття нового пункту пропуску забезпечує нові переваги як для пасажирського руху, так і для експорту, для вантажного руху через кордон. Переміщення через кордон вантажів для України є дуже важливим на сьогоднішній день. Особливо важливо, тому що починаючи з 24 лютого, починаючи з агресії Російської Федерації проти України, агресії нелегальної і немотивованої, ця агресія має негативні наслідки як для народу України, так і для уряду України. І ми можемо побачити, що ці наслідки мають вплив і впливають в тому числі на сусідні країни. Україна має потребу в нашій солідарності. Україна має потребу у підтримці усього світу, цивілізованого світу, у підтримці, яка має надаватися усім світом Україні. Я коли говорю про цивілізований світ, про країни, які допомагають Україні, маю на увазі країни, які розділяють ті ж цінності, що і ми всі. Гідність, взаємоповага, повага до міжнародного права, повага до правил, які діють в цивілізованому світі. Румунія була поряд з Україною ще з перших днів початку агресії. Хочу використати цю нагоду і висловити вдячність і громадянам Румунії, які відкликнулися і почали допомагати сусідній державі. Також хотів би висловити вдячність і державним органам влади Румунії, які безумовно і дуже оперативно включилися в процес підтримки і надання допомоги українській державі. Румунія відіграла дуже важливу роль в плані експорту зернових з України. Ми можемо з певністю сказати, що Румунія відіграла особливу роль і в плані забезпечення харчової безпеки для усього світу, для європейського континенту і для всього світу в цілому. З використанням румунської інфраструктури, портової, залізниці і інших об'єктів такої ж інфраструктури через територію Румунії було пройшло транзитом більше ніж 6 мільйонів зернових. Маємо в планах, в перспективних планах проєкти щодо відкриття нових пунктів пропуску, розширення прикордонної інфраструктури. Також існують відповідні плани інфраструктурні і на рівні Європейського Союзу, до яких маємо долучитися. І маємо долучити включно і Україну. Ministru, vom continua să ne coordonăm în continuare activitatea astfel încât
Шановний прем'єр-міністр, пропоную, щоб ми скоординувалися і підтримали подальший зв'язок для того, щоб координувати розширення цієї інфраструктури, в тому числі відкриття нових пунктів пропуску на нашому кордоні. Безумовно, сьогодні під час нашої зустрічі з прем'єр-міністром України ми обговоримо і окремі питання, які торкаються румунської національної меншини, яка проживає на території України, і імплікованість у захист України від російської агресії. Українські громадяни румунського походження завжди демонстрували і демонструють лояльність до керівництва України. І це ми неодноразово констатували і бачили конкретні приклади. І про це ми говорили і під час мого перебування в Києві і з прем'єр-міністром, і з президентом Зеленським. Будемо обговорювати і забезпечення прав національних меншин, а також будемо торкатися і українських громадян, які перебувають на території Румунії, які були вимушеними переселенцями через румунський кордон, пройшли або перейшли десь біля 2,7 мільйонів громадян України. Велика частина з них залишилася на території Румунії. І уряд Румунії, і румунські громадяни зробили все можливе для того, щоб підтримати українських громадян у ці складні часи. І будемо продовжувати разом з Європейським Союзом робити все для того, щоб ці громадяни почувалися у безпеці. Повертаючись до тих двох громад, які проживають на території Румунії і на території України, мається на увазі румунська громада в Україні і українська в Румунії. Ми маємо зробити все для того і упевнитися в тому, що забезпечується увесь комплекс їх прав і свобод, як на території Румунії, так і на території України. Я впевнений в тому, що і ви, і ми зробимо все можливе для того, щоб і українські громадяни румунського походження, і румунські громадяни українського походження почували себе комфортно в своїх країнах. А зараз я хотів би запропонувати, шановний пане прем'єр-міністр, щоб ми разом висловили вдячність всім тим людям, які доклали зусиль для того, щоб цей проєкт сьогодні відбувся. Висловити особливу вдячність дипломатичному корпусу, українським дипломатам в Бухаресті і румунським дипломатам в Києві за докладені зусилля, дипломатичні зусилля. Також пропоную висловити особливу вдячність всім міністерствам і відомствам, які брали участь у реалізації цього проєкту. Це і Міністерство внутрішніх справ наших держав, і Міністерство фінансів, інші державні структури. Вам мульцумес. Дякую.